Заєць Хваста. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. В одному лісі жив був собі заєць. Кожного він намагався нижче за себе поставити, до чогось причепитися, за щось осудити, а себе при цьому вихваляв, аж соромно було слухати, тому ніхто його там не любив, ніхто з ним не дружив. Ще маленьким зайченятком сидить, бувало, серед братиків та сестричок і хизується. У мене шубка найм'якіша, вушка найдовші, ноги найпруткіші. Усі тільки на мене приходять подивитися, такий я гарний. Тому й годувати мене треба найкраще, і роботи домашньої давати поменше, щоб не охляв та не змарнів. Зайчиха було коли слухає та сміється, а коли під настрій і лясне легенько лапкою синочка по потилиці, щоб не дуже зазнавався. Інші ж зайченята трималися собі окремо, ніколи Хвасту ні гратися не гукали, ні тим більше щось зробити для них не просили. Та ось прийшов час іти до заячої школи. Купили батьки зайчику Хвасті такі ж самі, як іншим, ручку, зошити, буквар. А він у крик: «Портфель сам носити не буду, бо лапки втомляться. Читати не хочу, бо очіці заболять. Та й сидіти довго за партою незручно, бо хвостик заважає». Ледве умовила його зайчиха спробувати, а раптом у школі сподобається. Бо там не лише навчають грамоті, але й співають, танцюють, розважаються. Пішов зайчик, але з першого ж дня заявив учительці собі: «Я найрозумніший і найкмітливіший, тому ви повинні ставити мені лише відмінні оцінки. Інакше підручники чорнилом залю, дошку погризу, крейду в вікно викину. Адже крім усього, я ще найфразливіший, тому не стерплю образи». Мабуть, можна й не розповідати, що було далі. Зі школи Хвасту вигнали, вдома ще сяк-так терпіли. Але пройшло кілька літ, став заєць парубком і надумав одружитися. Тільки тут спіткала його невдача, бо хто за такого заміж піде, якщо тільки чути від нього: «Я найстрункіший, найвродливіший і найвигідніший жених, тож і жінка моя має бути найвродливіша і найбагатша в лісі. А коли я одружуся, то і сад, і будинок будуть тільки моїми. Усі підуть з дому, щоб моїй сім'ї не заважати». Тут вже в лісі стали не те, що всміхатися, а реготати на дурні заячі балачки, особливо щодо найвродливішої жінки. Так і парубоцька пора минула, а згодом родина просто виставила Хвасту за ворота. «Іди собі сам хліб добувай, нема чого годувати ледацюгу до старості». Вирив заєць Хваста нірку під корчем, та й поселився там самотою. Бідацьке життя зробило його трохи тихшим та скромнішим, адже іноді й голодним доводилось лягати, і шубка без маминого прання потьмяніла. Особливо тяжко доводилося взимку. В лісі їжі ніякої, мороз, завірюха. Але зайці в таку пору часто в сільські сади та натоки бігають, там яблуньку обгризуть, там якусь зернину знайдуть, чи вцілілу городину з-під снігу вириють. Якось уночі знайшла біля хліва заяча компанія забуту господарями кубку чудової моркви. Усім випало якраз по морквині, ще й одна зайва лишилась. Доки думали зайці, як її розділити, боячись між тим, щоб господарі не вийшли, вискочив уперед Хваста і загорлав, наче не сповна розуму: «Я маю на те найбільше право, бо куди вам усім до мене? У мене не вуса, а вусища, не очі, а очища, не зуби,
а зубища. І крім того, ніхто мені не страшний. На той заячий крик загавкали у дворі собаки, вискочив хазяїн та й спустив на зайців цілу собачу зграю, ледве втекли в у хаті, а хваста найперший, бо був найхудіший та найлегший. Зібралися зайці і пішли до старої мудрої ворони. Так і так, кажуть, терпіти хвасту далі не сила, треба його якось на місце поставити. Уранці в нірку до хвасти постукала білочка і сказала, що його кличе до себе стара ворона. Заєць довго чепурився перед тим, як іти до старої ворони, мордочку снігом почистив, вуса сосновою гілкою розчесав, кігті об камінчик підрівняв і залишився собою дуже задоволений. Ворона зустріла зайця суворо, сама сіла на гілці, а йому вказала на пеньок. Розказала, на що скажеться зайці, і запитала суворо: «Ну, і як же ти хвастав востаннє?» Узявся заєць у боки і каже: «У мене не вуса, а вусища, не очі, а очища, не зуби, а зубища, і крім того, я нікого не боюся!» Дістала ворона з-під крила уламок дзеркала, злетіла з ним до зайця на пеньок і ткнула тому під самісінький ніс. Зазирнув хваста: «Ой, лишенько, вуса в нього поламані та нерівні, одне око запухло, бо на гілку наштрикнулося. І схоже було, що має він лише півтора ока, а зуби були жовті та криві, ще й один щербатий. Як каркне ворона: «То як тобі такий красень?» Заєць з переляку та сорому впустив дзеркальце у сніг та щодуху до своєї нори. Днів зо три звідти не показувався. Але голод не тітка, і вночі на четвертий день прокрався заєць до того самого двору, де залишалась осоружна морквина. Чує, собаки гарчать за тином. Стару напівмерзлу ворону спіймали, от-от розірвуть. Вискочив заєць на тин просто перед собачі пащі. Побачили вони його, кинули ворону та до вухатого. А заєць навтьоки. Петляючи по його слідах, зморені собаки гнались за ним до самісінького лісу. А того й слід схолонув. Уранці ворона зазирнула до заячої нірки, тримаючи у дзьобі шматочок хліба. «Ось тобі, любий, гостинець, бо ти вже не хваста, а сміливець.